сьогодні хлібом і зіллю ми благословляємо наших хлопчиків, дівчаток, наших синочків і наших донечок. Ми благословляємо вас цим хлібом, ми благословляємо вас оберегом нашої української родини та вишитим рушником. Залишайтесь такими, якими ви є. Хай вам щастить в подальшому житті. Будьте чесними, справедливими. Хай він вас оберігає все ваше життя. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте про це. Что?